Пісні про кохання французькою, англійською та іншими мовами народів світу. Естрадний ансамбль Art Colors Band подарував глядачам феєричний концерт до Дня всіх закоханих. Вокалістка Миколаївської обласної філармонії Анна Корнєєва зізналася, що з-поміж усіх пісень про кохання вона в захваті від італійських музичних творів. Ну, романтика, всі романтики, мабуть, в душі, де так глибоко. Тому я романтик, тому нравиться мелодія, красиво, заманчиво. На традиційний концерт до Дня закоханих в Палаці культури Головного управління Національної поліції в Миколаївській області прийшли не тільки дорослі, але й маленькі глядачі, які неодноразово відвідують творчі заходи філармонії. Очень приятно, когда дети уже вырастают, так как мы уже не первый год работаем в филармонии, и подходят уже юноши, девушки, восхищаются нашими концертами, говорят, а вы помните, вы к нам когда-то приезжали. Это очень приятно. Зрители у нас, в принципе, есть и постоянные, которых мы уже узнаем. Приятно, что они нас любят. Мы это чувствуем. Сюрпризом для глядачів став виступ нового учасника, блюзового гітариста та вокаліста з Англії Стіва Гловера. Він розповів, яку музику любить грати. I like folk music. Мені подобається багато народної музики, однак я не є виконавцем. Проте дуже люблю українську народну музику, особливо гурт Саші Добровольського «Узори». Та насолоджуюсь колективом «Арс Нова». Мої вподобання – це блюз, рок та кантри. Анна Бурейко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.